хочу вам сказати, що лідер Хізбули Хасан Насрала заперечив будь-які участі в акції Хізбули воєнних дій, ні в якості консультантів, ні в якості бойовиків. Є інша інформація, яка поки що до кінця не підтверджена. І тому ми зараз працюємо над тим, щоб до кінця з'ясовувати правду чи ні. Ми зараз спілкуємося із ливанськими політиками, підготували ноту до ливанського міністерства готової. І якщо це підтвердиться, звичайно, це тут буде дуже цікава розмова у саміту ливанського. З'ясуємо, наскільки ця інформація відповідає дійсності. А якщо це так, то ми будемо жорстко пресувати партію Хізбула на нашому рівні, повертатися до держави, щоб вони зробили певні політичні висновки. Останні два дні нових осередків пожеж у зоні відчуження не виявлено.